Біля входу до будинку науки і техніки залізничників зустрічає духовий оркестр Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької. 14-та година, ми знаходимося у Тернопільському будинку науки і техніки. У ці хвилини тут розпочинається концерт до Дня залізничника України. 27 залізничників отримали грамоти від голів облдержадміністрації, обласної ради та Тернопільської міської ради. Один із них – машиніст-інструктор з Чорткова Степан Стельмащук. Чоловік розповів, чому обрав цю професію. Проходив на вокзал, любувався технікою. На ті часи ще техніка була нова. Полюбив і пішов. Машиніст-інструктор – це людина, яка відповідає за бригади локомотивні, які водять поїзда, грузові, пасажирські. Це ветеран праці залізничного транспорту Ніна Ваврищук. 33 роки пропрацювала інженером охорони праці залізничної станції. У 2006 році вийшла на пенсію і очолила регіональну ветеранську організацію, до якої сьогодні входить 2500 осіб. Зараз проходить реструктуризація, реорганізація залізничного транспорту. Соціальну сферу забирають. І нас забрали лікарні наші. І від цього ветерани дуже страдають. І от відчуваю, що сьогодні востаннє цей концерт буде в нашому будинку науки і техніки залізничників. Будинок науки і техніки, у якому проводять концерт, каже директор Василь Зарудний, працює з 1958 року. Його будували залізничники. І щороку тут проводять концерти з нагоди їх професійного свята. Ми започаткували гарну традицію з Теребовлянським коледжем культури та мистецтв. От сьогодні вони приїхали, викладачі та студенти приймають участь в концерті. Духовий оркестр музичного училища імені Соломії Крушельницької. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.